Он. Да. На Тинькоу. Ну, можно взять, например. У нас 1700, можно тут бат что взяты. Ого! Ага, бумбокс можно взять за 60. Давай бумбокс, я буду с бумбоксом. Я буду Рома бумбокс. Алло, кроме раз тебе ничего нема? Нет, там за Роше приедет. А че я сюда стал корабль с кем? Я не всех допечатаю, ты просто не стики шепка. Я курьеру новой почты за такую доставку в рот насрал. Алло, Виктор бумбокс, отдай. Да, пришли. А на самом деле рация ем. Ой. Все, я пришел. Так. Ну типа гарно зайшов і виїхав. Боже, було б комічно, якби я зараз знову побачив ту забуду. Так. Жалко, ебать, запряка. Бля, два типа вже до трупа. Це пиздець. Це ти був перший, хто здох? Да, мене було не бахнуло. Я просто вийшов, бачу, не заходить. Чел, я кожен раз перший подихаю. Пішли, коротше. Бери бумбокс, як ти там хотів, чи сьогодні не будеш бігати з ним. Наплівай. Ясно. Бля, там на файлі така мінка стоїть. Така мінка, парні. Уф, бля. Давай, розпленчу, розпленчу щас. Бля, розплентами. Ахрінно, я не бачу. Тут нічого нема. А, мінка. Малась мінка. Угу. О. Де цей кран? Одно, похуй. Головне за стіною. Що? Що тут труп? What the fuck? Це хто? Алло? Я бачу, там хтось ходив. Хто це? Фані, то страшно. Блін. Я походу поняв, про яку він мінку говорив. Це походу це ті підірвався на ній там. Блін, почему там кончено в коту? Я не знаю, я піду через цей хід. Ой. Блін, тут дівочка найбити. Прыгай. Швидко, швидко. А. Я выхожу, короче. А-а-а. Блядь, ёб твою мать. Там шкатулка бегает. Алло, девчонка, ты там жива? Закрився, відкрий двері. Дівчинка, відкривай двері. Там реально дівчинка появилася, вона, коротше, на мене дивилася, так страшно було, капець просто. Коротше, другого типа там завалило теж. Я понял. Зараз прикличу. Да. Там ще шкатулка бігла. Там у началі шкатулка появилася. Угу. Ще на мене дівчинка загралась. Да, зараз, напевно, зараз нападе на тебе тудись. Ну-ка дивимся. А вон девочка є. Ром, диви, девочка. Дивись, иди сюда. Да. Вон. Дивиться на тебе. Реально. Летимо, короче, зараз тебе заб'є, думаю.
Короче, отлетаем. Мы оба на минах сдохли. Давай, да, добро. А, вы на минах сдохли? Я думал, девочка тоже напала. Ага, нам повезло, нас загралась просто коробка и девочка. Да, я видел. Страшно, да, когда коробка на тебя. А це на мине сдохли в пару тому, да? Он в пару, а я просто перепрыгнул. Я так и знал. Я просто зашел бачить труп, потому что Рома уже сдох. Не понял, мина... Рома бачит мигать тебя, да? Ну мина, да, прикольный спал. Чтоб ты понимал, я, короче, захожу в пар, закрывать пар, там одна мина, которую я перепрыгнул, и за ней сразу вторая, и просто две бабаха. Я вижу, ну пиликнула, думаю, ну ладно, вижу, где она, я перепрыгнул одну мину, ебай, и сразу на вторую, нахуй, я форму. Прекрасно. Ты там что? А как ты поставив? О боже. О, це вже нормально. Да, куда? А, ні, ще. Боже. Цирк. Ух, слава богу, тут нема нічого такого, як турельки або міни. Що, генератор? А, ну, вихід. Ой-ой-ой. Турельки. А де вони? Турельки, якщо. А де? Не знаю, це біля тебе, походу. А, вон, вони на ці. На балки. Вони на балки. Вони на балки, вони на балки стоять, там, де пригати треба. Я на них, я біля них зараз. А. Отом. Я бачу, бачу. Боже, що це таке? Я не знаю, там тупо біг. А, так, ну, тут треба проскочити. Палом просто імба. Да. Шш, тихо. Там опять витрельки. Двері за ті самі. Ти самі. Все, забіг. Блін, ти чого воно включається по дебільному, цей ліхтарик кончений? Там міна, Саня, осторожно, ззаді міна. Вона зверху. О! Жуки. О, shit! Here we go again. А, тут мол! Там, блядь! Там міна, Саня! Та там тварюка, ёбана! Хорош. Поповнений! Ага, да. Там акула, да? Да. Жучки и куча турелек, и трешки мин. Я так понял, там все сдохло, да? Так, подивись на цьом своему контрольной панели, и подивись, что они живут, что они рухаются еще. Цей, акупа бракен! Шо? То він живий чи ні? А, живий. Живий, він до мене прийшов. Фу. Люблю тебе. Маниш мене, дурманиш. Що як живий? Там чисто і це пиздець. А там всі, блін. Кого тільки хочеш, то всіх не дай. Я почекав чисто так, яблуко до агресики. Я думаю, ти здох. А, цей, а, стоп, кумка, стоп. Я топитися, пока-пока! Ой, пакетова. Там пусто, Сань, там пусто. Там все пусто. А, окей. А наліво? Наліво тоже, походу. Там тупики пусто. Угу. А, он выкид. Я на файл тогда буду сносить. Окей. О! Турельку чую. Парень на файер не выходит, он под водой, нахуй, блядь. Ебать. Короче, хлопці, скажу вам одне, тут всі. Тут всі такі, тут всюди виходи такі. Я там ще от не дійшов. Пізда, нахуй. Через файери не виходьте. Лута вообще нема. Ну-ка, двери. Да, закрыть, я так и думал. Алло! Алло!
О, ключики. Десь ти тут, я ну-ка. Ні, ти не тут. Петя, алло, дай голос. Алло. Так, десь алло, тут. Блядь, я шо кругом бігаю, чи шо? Алло. Ти алло. Де? Та блядь, я з цієї сторони. Ми шо по кругу ходимо, чи шо? Але давай цю сторону піду. Алло. Блядь, де ти? Я тут стою, я на місці. Та ти мене, сука, з інших сторін. Ти піді мною, чи шо? О, я не знаю. А, блядь! А во я. Тихо, там труп надо вытащить. Боже, это походу під низом, або зверху наді мною, я не знаю. Йоп, прости, оце вода підіймається. Алло? Блядь, воно з стіни вилізло, йоп твою мать! Ай, блядь. Алло? Хтось живий є? Якого? А як мені... їбанутись? Воно що мене стаміну забирає? Алло, хтось живий є? Щось подивимося. Сука, вони всі там. Рівень води підіймається. Я грибу. Ну вони ще живі. Бачу лут. О, за ними тварюка вилізла. О, виходять, зараз побачать приколи. Один загубився, походу. Він живий. Блін, що, не живий? Так, цей живий, бачу, рухається, цей рухається. Цей стоїть. Походу йому пиздець, або його гризуть. Чи він встав на перило. Що там? Улітаємо. Ні, там же інший є, типи. Там... Він живий? Так. Да. Ну, один то точно. Він мене о, більше налякав, чим монстр. Бачиш, рухається хтось? Ми ж, коротше, вихід шукали. А ну-ка, чекай, давай я призву. Так, так, так. Тепай його. Ти щоб понімав, да, за нами бракет на виході прямо. Присядь, може це ця хуйня? А там двері закриті. На всякий випадок. Короче, за нами... Ну, ми там реально забудуть, ми шукали виход все время. А, 10-26 скоро виліт буде. Короче, я отепаю. Тут, не, тут без шансів, тип. Тут без шансів, вилітаємо. Пізда нахуй. Я бачу. Єбать. Ти побачиш, що на вулиці робиться, там тупо все затопило. Я єлі сюди дійшов. Піздець. А, ще один вихід, до речі. Тут три виходи є? Чекай. Получається. А ну відкрий. А, серйозно? Я думав, це ці фальшиві двері. Через це я сказав тобі першим відкрити. Ах ти тварь! Ну ти навозник, звісно. Так, підбирайте там предмети, які валяються на підлозі. Тарики, рації. Да. Рації в шкафу. Де? О, внизу підбирайте. Так, ні, вже закінчилось, там три було. На кюшку включати їх, якщо що. Що там, включили? Чисто, проти його, бо він топиться. А хто? А, я зрозумів. Невчасно. Не встиг. Пиздець. Топорі... озеро для вбивств. Тобто всі сюди падають, от тільки може. А,
А, тут же виходити треба. Так, а куди бігти тут? У мене тільки один гвинтик. Маленький гвинтик. А де вихід? А. Ну, якщо це Рома, то йдеш нахуй зразу. Це ти зробив, так? Я, ти чувак, звісно, хорош. Я тільки підбіг. Міна, осторожно. Де? Вот, прямо на проході, в центрі. А, в тебе? Во. Ого, це треба по перилам пригати. Ну, нам туди треба. А, мене фул. Мене теж. Не теж, теж. Ну, пішли тоді. Там нема нічого. Що? Нема нічого. Що ти там? Де ти загубився? Алло. Бреш, Роміна! Робиш, Ром. Ти забув, що там Міна чи що? Взяв поїхав, блядь. Мене щось зверху підірвало. Yeah.